про ситуацію в акваторії Чорного моря, зокрема і про втечу російських кораблів, і про домовленості щодо коридорів для вивезення українського зерна на експорт. Зараз наживо говоритимемо із Андрієм Клименком, керівником моніторингової групи Інституту стратегічних чорноморських досліджень і головним редактором Black Sea News. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Отже, перше питання, то що, можемо сподіватися на зменшення обстрілів з боку Чорного моря? Я не думаю, тому що дальність ракет «Калібр» досягає 2500 кілометрів. Тобто вони з Севастополя можуть дістати майже до Мадрида і майже до Лондона. Тому вони зараз перебувають, коли обстрілюють наші регіони, як Вінницю, як вночі Одесу, вони перебувають поблизу Севастополя, там, де до них не можуть влучити ракети «Нептун» і ракети «Гарпун», що є на озброєнні наших військово-морських сил. От, але дійсно вони, ну, майже половину своїх кораблів, переважно десантних кораблів, перевели до Новоросійську, щоб не ризикувати. Цієї ночі росіяни нанесли чергові ракетні удари з своїх кораблів в акваторії Чорного моря по Одещині. Водночас цього тижня ж має бути підписана угода щодо домовленостей, досягнутих у Стамбулі, з вивезення українського зерна і створення зелених коридорів. Місяць тому ви категорично заперечували морський шлях експорту українського зерна. І от з останніх заяв і міністр сільського господарства Німеччини Джем Оздемир висловив думку, що коридор в принципі неможливий. Ваша думка змінилася, і якими мають бути гарантії безпеки, аби унеможливити подібні от цьому нічному обстрілу калібрами? Ну, дивіться, ми після того тих технічних перемовин, я наголошую на слові технічних, які відбулися в Стамбулі між військовими делегаціями України та Росії за участі Туреччини і ООН, ми уважно моніторили різні процеси в Російській Федерації і зробили такий висновок. Російській Федерації наразі дуже потрібне перемир'я. Для того, щоб вивезти ті 18 мільйонів тонн зерна, які є поблизу українських портів, це зерно урожаю минулого року, потрібно близько 3-4 місяців. Тобто, а потім піде зерно нового врожаю. Тобто для того, щоб розблокувати вивезення зерна, потрібно Російській Федерації, потрібно перемир'я на 3-4 місяці як мінімум. Тому, звичайно, що вони планують за ці місяці підвести підкріплення, дати відпочинок своїм військам, підвести озброєння, боєприпаси і таке інше, для того, щоб продовжити, як сказав Шойгу, масовані атаки по всіх напрямках проти України. Крім того, за ці місяці вони планують зафіксувати свої нові територіальні надбання, тобто нові окуповані території Херсонської, частину Запорізької, частину Харківської і Донецько-Луганської області. Тому, крім того, вони розраховують, що зернове перемир'я, якщо Україна на це піде, надасть змогу заспокоїтись трохи в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах. Тобто заспокоїтись у плані санкцій, у плані військової підтримки України, тим більше, що це співпадає з періодом літніх відпусток у Європейському Союзі, ну, всьому цивілізованому світі. Ну і головна мета – дотягнути до зими, бо зимою буде шантаж газом посилиться, бо буде холодно, до війни голодом додасться війна холодом. Тобто це такий розрахунок. Тому вони роблять вигляд, що вони погоджуються, щоб їх не звинувачували і, значить, в тому, що вони шантажують світ голодом внаслідок своїх дій. І Україна в досить складній ситуації, бо тут відмова від таких перемовин надасть Російській Федерації змогу обвинувачити Україну, що це вона не хоче, щоб її зерно потрапило на світові ринки.
Ну, насправді все це після атаки на Вінницю, я звертаю увагу, тому що ракетний обстріл Вінниці, він відбувся майже за півдоби, через півдоби після завершення перемовин технічних в Стамбулі і саме з Чорного моря. Тобто це доводить, зайвий раз доводить, що це все просто така інформаційна військово-політична технологія. Насправді вони хочуть замістити українське зерно своїм. Тому я б радив нашим переговорникам, нашій владі бути дуже уважними до цієї ситуації і розуміти, що це просто чергова провокація. Я не бачу причин, за яких Російська Федерація дійсно розблокує український зерновий трафік. Це в ситуації неможливо. Неможливо мати перемир'я в регіоні Чорного моря і продовжувати війну на решті території України. Ну і для того, щоб ще більше звинуватити Україну, вони будуть робити все, що будуть казати, що Україна відмовилась, що Україна проти розроблених, погоджених технічних домовленостей. Ну, тобто це нічого нового я не бачив, на жаль, в цій ситуації. Тому нам треба готуватися, що треба посилювати наші можливості до альтернативних шляхів експорту українського зерна. Зараз про це поговоримо, але знаєте, з досвіду за 8 років на фронті воєнкорства, щойно вони терпіли поразки, вони запрошували самі перемир'я. І отут цікаво, ви сказали, що на півдні у нас є успіхи, на Херсонщині. Є така інформація, що Росія саме наполягає на тому, щоб припинення вогню було і на півдні, на Херсонщині. От таким чином, чого вони втрачають свої позиції, з чим це пов'язано? Вони прекрасно розуміють, що їх перевага в артилерійському озброєнні, вона з кожним днем стає меншою, тому що наявність сучасної запозахідної зброї українських збройних сил, вона цю перевагу нівелює. І, звичайно, їм зараз потрібно перемир'я, щоб закріпитися, щоб підтягнути нові склади озброєнь, снарядів, які були знищені українськими ракетами. Тому тут все для уважного спостерігача, тут майже немає нічого нового. І ви абсолютно праві, що це вже було і було не раз, і в 15-му, і 16-му роках. Коли їм було важко, вони хотіли перемир'я, але подавали це під тим соусом, який їм зручний для інформаційних своїх операцій. Пане Андрію, тож альтернатива суходолом. Але ви так само кажете, неодноразово казали, що обмежені потужності. За які строки ми можемо розширити ці потужності наземно? Ну, дивіться, за останні 3 місяці експорт суходолом збільшився від 600 тисяч тонн до 2 мільйонів тонн минулого місяці. Тобто наразі треба, і це, до речі, розуміють і наші партнери і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах, треба будувати швидкі конструкції, створювати для зерносховищ поблизу західного кордону України. І треба робити так званий сухий порт, щоб підвозили залізницею до цих потужностей, до цих сховищ з України, а з того боку європейської колії підходили вагони, зерновози з боку країн Європейського Союзу, щоб оперативно, дуже швидко транспортувати це до портів Західної Європи. Я не думаю, що це буде більше там 5-6 мільйонів тонн місяць, там за пару місяців, але саме 5 мільйонів тонн на місяць ми експортували до війни з портів Чорного моря.
Тобто ми майже 40% вже тієї потужності зробили. Треба інтенсифікувати, вкладати ресурси, залучати ресурси з заходу для того, щоб такий зерновий хаб робити сухопутний на нашому західному кордоні, там, де тільки можливо. Повернемося до бойових дій. Росіяни знову обстріляли острів Зміїний. Для чого ворог гатить по порожньому острову? Ну, ми розуміємо з вами, що тут немає ніякого військового сенсу. На острові Зміїний немає українських військ, і на наш погляд, їм там нема чого робити. Так, тільки нести втрати в особовому складі. Тобто це демонстративні дії. Російська Федерація має збочену логіку. Тобто вони думають, і вони так щиро думають, що якщо вони обстрілюють з Чорного моря регіони України, якщо вони демонстративно обстрілюють острів Зміїний, то вони спонукають нас до перемовин і до перемир'я. Ну, насправді, там весь світ розуміє, що це не так, і для українців, і для української влади, і для наших партнерів на Заході. Це просто ще один доказ того, що Російська Федерація не збирається нічого робити в Чорному морі, а їх тактика загроз, погрожування ракетними обстрілами, ну, вона вже не нова і не справляє якогось нового враження. Я дякую вам за відповіді, за розмову. До нових включень. Це був Андрій Клименко, керівник моніторингової групи Інституту стратегічних чорноморських досліджень, головний редактор Black Sea News.